Всім привіт, друзі! Як зазвичай, по суботах у нас іде випуск новин, але сьогодні я хочу вам повідомити одну дуже важливу інформацію, якщо ви плануєте приїхати до Польщі. Ну що ж, далі дивимось у відео. Ну що ж, друзі, новина у нас буде сьогодні одна, і вона буде стосуватися того, що в Польщі скоротять карантин або ж самоізоляцію, обсервацію до 10 днів. Що це означає? Що якщо ви раніше повинні були відбувати 14-15 днів, то цей термін буде складати 10-11 днів. Коли це все відбудеться, ми будемо знати точніше, тому щоб не пропустити цю інформацію, обов'язково підпишіться на канал. Нещодавно, друзі, в Польщі змінився міністр охорони здоров'я. І саме новий міністр охорони здоров'я хоче впровадити ці зміни. Цікаво, можливо, старий міністр охорони здоров'я не погодився на ці зміни, і у зв'язку з цим президент, можливо, або ж хтось інший попросили його звільнити місце. Ну і, звичайно, новий міністр охорони здоров'я впроваджує декілька змін. Я пропоную, друзі, подивитися вам пряму мову. То, що хотів сьогодні заповідати, то те, що сьогодні по полудню зостане запрезентований такий пакет перший трьох бądź двох розпоряджень міністра здоров'я, який змінить засади зарówno кварантанни, як і ізоляції. На чому ті фундаментальні зміни полягають? Po pierwsze, w przypadku kwarantanny chcemy zaproponować skrócenie czasu trwania kwarantanny do 10 dni. Mamy na to dowody między innymi z Norwegii, ale też z praktyki tutaj klinicznej, o której będzie mówił pan profesor Horban, że taki okres izolacji jest bezpieczny i nie powoduje wielkiego przyrostu ryzyka w stosunku do 14-dniowego okresu kwarantanny. Drugim nowum w przypadku kwarantanny będzie rezygnacja z prowadzenia testów. Tutaj chciałem się na chwilę zatrzymać, bo te testy są tak ważnym zagadnieniem, szczególnie w kontekście przygotowania do drugiej fali pandemii. Do tego, co wydarzy się we wrześniu, do potencjalnie zwiększonej liczby zachorowań, musimy mieć przygotowaną infrastrukturę na to, żeby wykonywać badania tam, gdzie one są niezbędne. I właśnie ta operacja, oprócz tego, że uznajemy, że w kwarantannie przy braku objawów nie ma potrzeby po prostu robienia badań, to jest też przygotowanie naszej infrastruktury na to, co się będzie działo jesienią. Druga grupa zmian dotyczy izolacji. Tutaj chcemy wprowadzić trzy scenariusze, o których w szczegółach opowie pan profesor Horban, ale najważniejszą zmianą i ten scenariusz, który dotyczy największej liczby osób w przypadku izolacji, będzie wprowadzenie standardu Międzynarodowej Organizacji Zdrowia, czyli WHO, czyli skrócenie po pierwsze tego okresu izolacji do 10 dni. Po oczywiście teście, który wykazał wynik pozytywny i niekończenia tej izolacji koniecznością testowania. To jest najważniejsza zmiana. Ona jest odpowiedzią na te sygnały, o których mówiłem Państwu na wstępie. Ona zlikwiduje konieczność czy dolegliwość wydłużania izolacji praktycznie w nieskończoność. Jak wy pobачили, друзі, із відео, що міністр дуже сильно націлений на те, щоб скоротити самоізоляцію до 10 днів, тому що я і так гадаю, що немає сенсу робити людям тести, які не є хворими. А якщо людина є хворою, то вона про це повідомить обов'язково. Адже як ми хворі, ми йдемо до лікарні або ж телефонуємо до лікаря. Ну і він підкреслює, що немає сенсу робити тести людям, які сидять на самоізоляції або ж обсервації, адже, наприклад, як я суджу по собі, якщо я захворію, то я нікуди не виходжу з дому, адже я не маю сил це зробити. Я думаю, і більшість людей так само робить. Я думаю, що ви зі мною погодитесь в цій ситуації. Також, друзі, якщо ви недавно перетинали кордон, або ж ви відбували самоізоляцію в Польщі чи Україні, або ж як ви проходили кордон взагалі, так? Як знайшли роботодавця, як у нього відпрацювали, про все та
інше ви можете завжди написати в коментарях під будь-яким із моїх відео, чим ви допоможете великій кількості людей, якщо у вас, наприклад, щось трапилося, і просто коли ви опишете свою історію, ви комусь цією історією допоможете. І ті підписники, які прочитають цю історію, а повірте, вони читають ці історії, всі ми будемо дуже вам вдячні. Тому, друзі, тримаємося. Ну і наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і до наступного відео. Побачимось!